Scheibe. Scheibe? Meinst du Stammscheibe hier? Meinst. Бачу. Ще мідна. Бачиш, система яка. Угу. Нічого не пропускає. А, забити дирки. Весело. Попав у мусор. Угу. Треба чистити. Та якої там грязь? Та понятно, чи... Як це все відти вимити? Так, так от. Я туди його кину, нанесу, думаю. І верхній вже відкручений. Радіатор. Радіатор тут не тримається. Це можна вже... То ти її скидав, де ти її поклав, я не знаю. То я вже не трогав її. О, її вже не було. Так. Да. Ярик, ти патрики всі їх тут? Ну ніби. Ніби? А ніби ні. А де ще там? А, шланчик. Шланчик. А ти зараз підпідаєш радіатор, що далі? Сьогодні був сильно закручений. Що? Радіатор? Ну. Що там? Булькай. Міняє цей. А, вроді у вентилятор тут впирає. Правда? Так. Да. Бо болти я повідкручував. Знаєш? Так, да, я не можу його відтягнути. Мені треба приподняти. А якось... Випала подушка. Не подушка, а утулочка. Тут. Воду цього в холодильник не кладати, або вручити. Все, тепер зняв. Шла по праву через вентилятор. Стоп! А! Пізно. Я пердали. Вот так. Я так піджимаю, так і лишаю його тут. Угу. А чи буде понаходити? А даві, це шайбочки, то було кін... А, є. Дуже. Я ж на носі тут, да? Давай. Стоп! Першу стосовно компоновки нашого сейма. Він дуже компактний,
все було при кучі. Даже от та той кручий болт на колекторі, то він знаходиться аж там. Да, ну, напевно, правильно було би. Бак зняти. Да, до речі, якщо будуть питання по поводу, чому бак не зняли, того, що кабіна прижимає бак і це роботи багато. Але вийшло на даний момент. Не факт. Коли знімемо колектор, да. І головку туди буде. І тако. Просто нажав. А я поняв, що треба. Бачиш, як воно працює? Да? Я поняв. Хорошо. Пиши. Желательно маркувати. Темп. Пиши. Темп. Хочеш, пиши, наприклад, 3-3. Може, дійсно 3-3 буде. Там було 2, да? Да, 2 було. На резинки напиши. І на датчик. 3. Десь можеш нижче писати 3-3. Все. Так, дальше помпа пішла. Помпа пішла. Це я пропустив. Це не. Є. Хорошо. Зараз трохи здуємо пилюку. В процесі ми далі добираємося до блока, зняли водяну помпу, далі тато відкручує трубки від форсунків і від апаратури. Правильно, воно сюди, бачиш, відсуває зараз. Просто привідкуйте. А там ти відкрути. Ну, хорошо. Це що, пластина у нас? Я не бачу головку на 17 тут. Вот. Так, щось воно. Да.
Продолжишь, не? Продолжишь даже? Давай-ка он уже сбоку затянут. Ну, хватает, значит. Что он не пускал? Не так, как у нас. Тянут, поки не упре. А то, тут є стружка. Да. І дуже багато сміття. Сміття це тепло. Маєш стружка раз тут, потім тут. Ні, Ярик, це... Може, я задув вже в сторони. Це не могло так бути. До того, що просто не докидаю все. Може. Я заїхав. Ну, да. Це процес. От так. Такая вот ситуация. Это означает, что дуло майже кожен цилиндр. Вот. Ну, по клапанах ніби проблем немає. Що? Очки взяти?